Дякую. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, коли влада розповідає нам, що проводить правильну економічну політику, набирає нові і нові борги в Міжнародного валютного фонду, в Євросоюзу, подивіться фактам в очі, подивіться в курс гривні в обмінках, подивіться на ціни в крамницях. Тут не треба бути ні депутатам, ні міністрам для того, щоб дати оцінку цій економічній політиці влади. В бюджеті цього року лише на відсотки за державним боргом передбачено 130 мільярдів гривень. Це друга найбільша стаття видатків. Це більше, ніж на освіту, ніж на медицину і більше навіть, ніж на оборону. Якщо поділити це на чисельність платників податків в Україні, то на одну людину приходиться 12 тисяч гривень таких платежів на рік, лише відсотки по держборгу. Тобто 1000 гривень на місяць візьми і віддай кредиторам держави. Крім того, якщо сьогодні треба буде віддати повністю всі державні борги, і ми поділимо цю суму загальнодержавного боргу на чисельність населення України на 43 мільйони, то ми побачимо, що кожен громадянин від малечі до пенсіонера буде змушений віддати 1750 доларів США. У мене просте питання, чи є ці кошти у кожної людини? Ні, немає. І тому тут є лише два виходи. Або продовження існуючої економічної політики, яке веде країну до дефолту і до втрати суверенітету, або кардинальна зміна економічного курсу. І це те, що пропонує наша команда Радикальної партії через антикризовий план розвитку економіки і через промисловий пакет реформ. Низка законів вже нами з вами прийнята в цьому парламенті на виконання цього плану, але вона саботується виконавчою владою. Ви подивіться. Більш ніж рік тому прийняли закон про експортно-кредитне агентство. Чи уряд його створив? Досі не створив. Саботують і фактично пишаються сировинним експортом. Пишаються тим, що в Європі печуть хліб з українського зерна, замість того, щоб виробляти готову продукцію. Кажуть, не вистачає коштів. І при цьому Міністерство економіки офіційно відмовилось від 2 мільярдів гривень гарантій на діяльність експортно-кредитного агентства. Це дозволило б підтримати українське машинобудування, українське літакобудування, українське вагонобудування і інші ключові галузі промисловості. Підняло б рівень зарплати фінансової незалежності країни. Чи інший закон, законопроект «Купуй українське, плати українці», який системно сьогодні саботується Міністерством економіки. Але я дуже вдячний всім колегам по парламентському корпусу за вашу підтримку, за ваші змістовні поправки, адже є, на жаль, ті депутати, які подали 3000 поправок, щоб просто завалити цей закон технічно. Я хочу подякувати Комітету економічної політики і секретаріату, який дуже фахово відпрацьовує і вирішує цю проблему. Ми з вами приймемо цей закон в 30 будь ласка, 30 секунд. Ми з вами приймемо цей закон «Купуй українське, плати українцям» в цьому залі, поставимо на службу кошти наших з вами платників податків, на службу українській економіці, на підвищення зарплат, пенсій української промисловості, і ми зменшимо залежність від Міжнародного валютного фонду і інших закордонних кредиторів. Метою має бути не співпраця з ними, а повернення боргів, сильна економіка і реальні доходи громадян, які зростають так, як в Європі. Дякую. Thank you.